して次回もнікому не розходитися. Баста, всі вільні! Ну надо же, вчера прибыл. Вот так вот, своими глазами. Сказал бы, что месяц назад, ни за что не поверил. Значит, дело было то. Розмовляют, значит, два сталкера. Один такой питает, слухает, где Васько? Не видно его сегодня. Да он то его за грибами пошел. И что, далеко пошел? Да бить его знать, где задачи, куда его эти грибы выведут. А тут ты выдал, а? Ой, ой, черт, я беременный!
якось найми зі сталкера. Підійшли за після допомоги зі занурною головою вниз. За хвилину... Ей, сталкер, аварію! Бабло є? Ім'єм, немає? Опустили його ще раз. І стали знову запитують. Артефакти, бабло є? Немає! Ще раз занурили, ще раз запитують. Артефакти, бабло є? Ну той не витримав. Хлоп! Ви або опускайте глибше, або тримайте довше. Там же ж вода каламутна, не видно нічого. Good hunting. Holster that weapon, friend. That shit is mine! Howdy. Сарай, я вам зараз, друзяки, музику файну. Привіт, брате. Thank you.
О, хоч би косорилих яких пошмалять, а то свою... Я деревий! Твою мать! Амбец вам, падли! Твою... What's up, bro? Howdy, ho. Ой, нема бандури, будем грати на тому, що є. Hello. I'm listening. Hey there. Later. Howdy ho.
Come on up! Pop in sometime. It can be fun around here. I'm listening. Hey there. See you around. Hey, bro.